С того досвіду, який вже маю за освітою. Журналіст за покликанням археолог та історик для Володимира Захарєва міцівці вважає рідне село. Що молодим хлопцем тут працював спортінструктором та секретарем комсомольської організації місцевого колгоспу, а заодно цікавився археологією і ходив по полях, збирав різні артефакти, і от через 30 років з'явилася можливість написати саме історію цього села якнайповніше. Автор у книзі зібрав найбільш повну картину історії та сьогодення міцівець протягом п'яти століть з часу його заснування. При цьому простудіював купу літератури. Це і польські джерела, це і джерела з Турції, це і українські джерела, які раніше були закриті 30 років назад при радянській владі. Міцівці одне з найцікавіших з погляду археології сіл Доневецького району. Передусім, через те, що тут є об'єкти пізнього етапу терпільської культури, каже автор. Одне з трьох відомих на Дунайвеччині місця знаходжень стоянки мезоліту, тобто це 10 тисяч років назад, якраз знаходиться в міцівцях. У міцівчан можна повчитися толерантності та дружби, адже у селі органічно поєдналися дві культури поляків і українців. І феномен в тому, що як я, як журналіст і як дослідник, не старався знайти якісь такі протиріччя, які були між цими громадами, не було їх. Вони зуміли існувати фактично 18, 19, 20 століття, от разом, і вони дійсно були господарі. Село здавна славилося добрими господарями. Першим героєм соціалістичної праці у Донецькому районі була доярка Марія Мазур із міцівець. Один з найбільших і найкращих молочно товарних комплексів він був збудований в міцівцях. В міцівці були з радянської влади, і перший великий будинок культури, який у 54-му році, збудований саме в міцівцях. І я розумію, що тут був ще момент північних воріт. Він спрацьовував. Книга про міцівці поки що вийшла обмеженим накладом. Видав її автор власним коштом. Володимир Захарів вірить, що знайдуться меценати на сам перед вихідці із села, які допоможуть перевидати північні ворота до